Як попередньо встановили працівники поліції, водій вантажівки МАН, 56-річний мешканець Львова, виїхав на смугу зустрічного руху, де скоїв зіткнення з автопоїздом. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди постраждав водій вантажівки та його пасажир. Їх було доставлено в лікарню, зараз діагнози їх уточнюються. Правоохоронці встановлюють усі обставини події, також встановлюється, чи перебували водії вантажних автомобілів в стані алкогольного сп'яніння.